Доброго вечора! Вітаю всіх, хто приєднався до вечірніх казок для дорослих. Знову і знову запитують, чому вечірні казки для дорослих, а історії дитячі. Ну, я б не сказав би, що вони такі дитячі. Направду, вони скоріше для дорослих, які колись були дітьми. І для дітей, які насправді дуже-дуже дорослі і все прекрасно розуміють. Знаєте, чесно кажучи, сьогодні в нас просто такий благодатний день на всілякі дні народження. Я хочу привітати Юру Ящука з днем народження. Це, здавалось би, звичайний будівельник, але не звичайний будівельник, тому що він ще й справжній айкідока, тобто людина, яка займається айкідо. Також сьогодні день народження святкує мій товариш Назар Поливка. Це юрист, і не просто юрист, він також айкідока, ну так збіглося. А крім того, він музикант, і в нього вдома стоїть величезна ударна установка. Навколо повзують діти, дружина займається різними справами, а він надягає навушники і лупашить по цьому барабану. Ну, а в перервах, звичайно, маше дерев'яним бокеном або займаються юриспруденцією, між іншим в IT-сфері. Також сьогодні свій день народження святкує знаменитий харківський режисер-педагог і, крім того всього, ще й лялькар Анатолій Якубов. Я вітаю його святом Пейсах, а також я бажаю йому, щоб його золота нитка, якою нами керує Господь Бог, щоб вона завжди була міцною і ніколи не перервалася. Сьогодні день народження святкує Марія Бойчун. Це просто незвичайно, скільки талантів в одній людині. Це наукова співробітниця, поліглот. Вона знає величезну кількість мов. У мене навіть не вистачить пальців на одній руці, щоб сказати, скільки в своїх не так багато років мов вона знає. Крім всього іншого, вона ще й чудова клоунеса. І велике вітання з України в далеку Німеччину. Я думаю, що врешті-решт все налагодиться, і ми все ж таки перестрінемося після цих карантинів і коронавірусів. Вітаю всіх іменинників, кого ще не згадав також з днями народження. Ну і, власне, переходимо до наших історій. Є такий чоловік, його скоріше знають як священника, але мало хто знає, що Яков Гаврилович Кротов, він ще й письменник. Ну, письменник – це теж, напевне, багато хто знає, але він пише казки. І сьогодні в вашій увазі історія, яка називається «Звідки беруться крихти?». Навіть найохайніші люди не можуть їсти так, аби не було крихт. Їжа також прагне до життя. Її ріжуть ножем і пронизують виделкою. А як інакше, адже жодна їжа, від кусення хліба до морозива, сама до рота не полізе. Людина ж також не полізе до рота тигру. Бій нерівний. Виняткові котлеті або яєчні вдається відкарахкатися від людини. Успішніше чинять спротив людині супи, компоти, чай. Вони раз за разом проливаються. Людині видається, що він зачепив тарілку, впустив склянку, розбив кухоль, але це суп чи компот попрацювали, домоглися звільнення і втікають. Людина, аби було чисто, сама вимушена визбирувати їх ганчіркою і виливати до рани. Незворотньо ж
до тарілки. Вільні супи і компоти радісно булькочуть трубами і врешті-решт зливаються до струмків рік та морів. Океан, котрий займає більше місця на планеті, аніж суходіл. Тверді нанизана на виделку, вона відправляється до людини, але крихітні частинки іноді вдаються до втечі. Тут вже ані щітка, ані ганчірка, тут віник та мітла, аби підлога була чистою. А крихти до відра, з відра на смітник, зі смітка, смітника на звалище. Там крихти розшукують одна одну. Вони роблять це вночі, аби люди їх не побачили. Хлібні крихти та котлетні крихти, крихітні шматочки від риб та курчат, майже невидимі для ока крихти, картопельки та глазурі, що скололися від драже, нарешті вафельні крихти, найсолодші. Всі вони чіпляються одна до одної. Поступово, дуже повільно, на протязі декількох місяців, майже цілий рік вони обирають, хто з ким зліпиться, і врешті-решт виходить людська крихітка, хлопчик або дівчинка. Цих крихіток розшукують, миють, чистять, привозять до спеціальних будинків, і з цих будинків їх забирають родичі, тобто батьки, тому що ці будинки називають родильними. Родильними будинками. Крохи – люди, зовсім як люди, тільки без зубів. Адже вони зовсім нещодавно уникли страшної загибелі від зубів людей. Тому крихітки нічого не бажають жувати, їх доводиться годувати молоком. І від цього поступово у крихіток виростають зуби. Білі зуби від білого молока. Тоді вже їх полишають навіть і називають крихітками. Вони перетворюються просто на малюків, починають їсти звичайну тверду їжу. Звичайна їжа починає тікати від них, і так з'являються нові й нові люди. А старі люди, втрачаючи зуби, знову перетворюються на крихти. І весь світ складається з крихт, молекул, атомів, електронів, нейтрино і багатьох, багатьох інших. Тепер ви знаєте цю тайну, звідки беруться люди. Звичайно, в казках все може бути. Навіть люди, які походять від крихт. Я ще раз бажаю, вітаю іменинників і бажаю їм бути тут, зараз і тепер, і насолоджуватись тим, що є в цьому житті. А власне, насолоджуватись можна самим життям. А що вже в цьому житті буде відбуватися, залежить, звичайно, від самих іменинників, власне, як і від кожного з тих, хто дивиться зараз або потім вечірню казку для дорослих. Я бажаю, аби ваші думки і серця були чистими. І все починається з чистоти рук. Принаймні, таку дію зробити дуже просто. На добраніч вам, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних і особливо стареньких. На добраніч і всього доброго.